Всім привіт! Запрошую вас шити зі мною рюкзак. Роботи багато, але будемо просуватися поступово, крок за кроком, тож кожен з вас точно впорається. Давайте розглянемо основні матеріали. По-перше, нам потрібна основна тканина. Це може бути щільний котон, джинс, вельвет, екошкіра і так далі. Головне, щоб тканина була цупка, щоб вона гарно тримала форму. У мене тканина взагалі продавалася як тканина для скатертини. Вона водовідштовхувальна, тож мені здалося, що вона добре буде виконувати функції основного матеріалу для мого рюкзака. Також нам знадобиться підкладка. Це може бути спеціальна підкладка для сумок та рюкзаків. Вона продається в спеціалізованих магазинах. Я таку не знайшла, тому буду використовувати плащівку. Для фурнітури мені потрібні блискавки. Одна довга, друга трішки менша і третя маленька для внутрішньої кишені. Можна купити окремі блискавки, а можна купити одну довгу блискавку, яку продають на метри, і докупити необхідну кількість бігунків. Далі ремінна стрічка. Вони бувають різної ширини, а також різної щільності. Є більш щільні, які гарно тримають форму, а є більш такі м'які варіанти. Для ремінної стрічки нам знадобиться перетяжка з фіксацією. Ширина перетяжок також може бути різною. Постарайтеся підібрати ширину перетяжки під ширину ремінної стрічки. Далі мені знадобиться репсова стрічка. Цією стрічкою я буду обробляти відкриті зрізи. Ширина моєї стрічки 2,5 см. Для зворотньої сторони лямок я буду використовувати спеціальну 3D-сітку. Це не обов'язково, можна використовувати основний матеріал або підкладку. Також для лямок мені знадобиться шматочок будь-якого утеплювача. У мене це силікон. Завдяки цьому матеріалу моя лямка буде м'якою та пухкою. В якості ущільнювача, щоб моя спинка тримала форму, я буду використовувати пінолон. Це такий матеріал, який продається в будмагазинах. Його підкладають під ламінат. Але ніхто не забороняє нам використовувати його для пошиття рюкзака. Це дуже легкий матеріал, але водночас щільний. При цьому наш рюкзак не буде важити як валіза. Все, тепер ми готові приступити до створення нашого ідеального рюкзака. По-перше, що ми робимо? Роздруковуємо викрійку і склеюємо її будь-яким зручним для вас способом. Потім вирізаємо необхідні деталі з основного матеріалу, а також з підкладки. На деталях викрійки підписано, скільки чого треба викроїти. Все, починаємо шити. Беру деталі передньої частини, верхню та нижню. По-перше, треба продублювати зрізи, до яких буде пришиватися блискавка. Я беру клеєву стрічку і за допомогою праски приклеюю її до мого косого зрізу. На верхній частині я також дублюю участок вздовж лінії перегину. Отже, беру нижню частину переду, розміщую блискавку лицевою стороною на лицеву сторону переду, урівнюю зрізи і пришиваю на машинці з шириною припуска 1 см. Використовую для цього лапку для пришивання блискавок. Тепер беру верхню частину, так само накладаю лицем до лиця на іншу сторону блискавки і так само пришиваю шириною припуска 1 см. Поки що верхню частину прибираю, вона мені зараз не потрібна. Хочу звернути вашу увагу на один момент.
Зазвичай під такі кишені підкладка у виробах не робиться. Але я знаю із свого досвіду, що я буду в цій кишені носити всілякі дрібнички, які можуть витягувати цю тканину. Тому я хочу додати підкладку до нижньої частини цієї кишені, щоб вона запобігала цьому розтягуванню. Тому я викроїла таку саму деталь з підкладки, накладаю лицеву сторону підкладки на блискавку і прокладаю строчку у ту саму строчку, якою я пришивала блискавку до основної деталі. Мій шов обов'язково припрасовую. Тепер мені потрібно прокласти строчку вздовж блискавки на відстані 2-3 мм від попереднього шва. Завдяки цьому підкладка зафіксується і вона не буде постійно потрапляти у бігунок. Тепер мені потрібно з'єднати основну частину та підкладку строчкою для того, щоб мої шари не з'їжджали. Прокладаю строчку на відстані 4-5 мм від краю. Якщо десь підкладка вилізла, я її підрізаю. Для верхньої частини я беру репсову стрічку і запрасовую її навпіл. Цією стрічкою я огортаю відкритий зріз і прокладаю строчку на відстані 1-2 мм від краю стрічки. Таким чином я закриваю відкритий зріз і моя тканина не буде осипатися. Строчку припрасовую, припуск запрасовую на зворотню сторону, перегинаю припуск по надсічкам, запрасовую припуск по лінії перегину. Фіксую цей припуск строчкою, прокладаю її на відстані десь 2,2-2,5 см від краю. Цю строчку потрібно прокласти так, щоб вона також зафіксувала припуск блискавки. Зрізаю зайве з двох сторін блискавки, залишаю десь по 2 см від країв. Встановлюю бігунок і обов'язково треба перевірити, щоб дві деталі зійшлися у рівну лінію. Щоб не було такого, що на кутах одна деталь виступає за іншу. Якщо таке відбувається, потрібно розстібнути блискавку і застібнути заново. Тепер зафіксую ці дві деталі та блискавку строчкою для того, щоб мої деталі нікуди не з'їжджали і в мене була цільна деталь. Прокладаю строчку на відстані 4-5 мм від краю. Тепер зайву блискавку можна зрізати, вона більше не розстібнеться. І тепер, щоб завершити мою кишеню, я беру підкладку передньої частини, накладаю її зворотньою стороною на зворотню сторону основної деталі. З'єдную по периметру і зшиваю дві деталі на відстані 4-5 мм від краю. Будьте уважні, ця строчка не повинна припосадити нашу деталь, тобто деталь має залишитися того ж самого розміру. Інакше потім буде важко вшити цю деталь у бічні стінки. Можна прикласти викрійку і перевірити, чи не стала ваша деталь меншою. Все, моя передня стінка готова і поки що цю деталь я відкладаю.
Тепер займусь спинкою мого рюкзака. Спочатку підготую внутрішні кишені. Для цього беру 3 деталі: верхню частину внутрішньої кишені, нижню частину внутрішньої кишені, а також накладну внутрішню кишеню. Також мені знадобляться 3 відрізи репсової стрічки, які я також запресувала навпіл. Однією стрічкою я обробляю верхній зріз накладної кишені, другою стрічкою обробляю верхній зріз нижньої частини внутрішньої кишені. Якщо ви не хочете обробляти ці зрізи стрічкою, тоді вам потрібно буде додати припуски до верхніх зрізів цих деталей і потім підгортати та пришивати, як ми зазвичай це робимо. Розміщую накладну кишеню на деталь нижньої частини внутрішньої кишені, з'єдную ці деталі по нижньому зрізу і по бокових. З лекал переношу 2 лінії настрочування. Це будуть 2 маленькі вузькі кишеньки для ручок. Якщо ви не хочете їх робити, вам, наприклад, не потрібно, можете не робити ці лінії або розділити цю накладну кишеню на 2 маленькі, і у вас буде одна строчка посередині. Можливо, вам взагалі не потрібна ця накладна кишеня, тож ви можете взагалі її не робити. Прокладаю 2 вертикальні строчки по лініям, а також з'єдную 2 деталі по 3 сторонам, 2 коротким та 1 нижній. Ширина строчки 4-5 мм. Мені залишилось обробити нижній зріз репсовою стрічкою, так само, як я робила до цього. Довжина блискавки має бути на 3 см менше, ніж зріз, в який я буду її вшивати. В моєму випадку це 26 см. Далі я буду вшивати блискавку. Це можна зробити так само, як я робила на передній частині, коли 2 краї блискавки в мене заходять на шов. Але є ще інший варіант обробки, який я вам покажу. Беру відріз репсової стрічки. Цей відріз має бути вдвічі ширшим за ширину блискавки. Наприклад, в мене блискавка 3 см, я беру 6 см репсової стрічки плюс 2 см на припуски, тобто відріз 8 см. Я встановлюю бігунок, зшиваю стрічку у кільце, вивертаю на лицеву сторону і розміщую кінець блискавки у кільце репсової стрічки. Прокладаю строчку і те ж саме роблю з іншого боку. І тепер можна так само обробити другий кінець блискавки. На верхній деталі потрібно продублювати зріз, до якого я буду пришивати блискавку. Накладаю блискавку лицем до лиця, урівнюю зрізи і прокладаю строчку на відстані 1 см від краю за допомогою лапки для блискавок. В даному випадку я не хочу обробляти стрічкою відкритий зріз, тому що так шов буде надто товстим. Щоб відкритий зріз не осипався, я підріжу припуск, і тоді цей припуск закриється стрічкою блискавки. Прокладаю строчку на відстані 3-4 мм від краю. Нижню частину просто накладаю зверху на нижню частину блискавки і прокладаю строчку на відстані 2 мм від краю стрічки.
Відрізаю все зайве, і ось така внутрішня кишеня в мене вийшла. Тепер беру підкладку спинки, на лицеву сторону підкладки накладаю кишеню, урівнюючи зрізи, і прокладаю строчку, з'єдную ці дві деталі шириною припуска 4-5 мм. Також нашиваю кишеню на підкладку по нижньому зрізу, прокладаю строчку вздовж згину репсової стрічки. Беру деталь спинки з основного матеріалу. Заздалегідь я вже перенесла лінії на строчування. З пінолону вирізаю деталь трохи більшою, ніж основна деталь спинки. По краях залишаю десь 3 см. В мене пінолон з фольгованою одною стороною, але мені ця фольга не потрібна, вона буде широдіти. Тому я знімаю цю фольгу, вона знімається дуже легко. Тепер з'єдную пінолон і деталь спинки булавками і прокладаю строчку по лініям настрочування. А також з'єдную пінолон і деталь основну по периметру. Прокладаю строчку на відстані 8 мм від краю. Щоб мій шов був не надто товстим, я зрізаю пінолон дуже близько до строчки. Будьте обережні, не переріжте саму строчку, але пінолон треба зрізати по максимуму. В мене вийшла ось така деталь спинки. Вона дуже легка, але в той самий час гарно тримає форму. Беру мою підкладку спинки і накладаю на зворотню деталь основної частини. З'єдную ці дві деталі строчкою по периметру. Деталь спинки поки що відкладаю, займусь бічними кишенями. Будьте уважні, не переплутайте деталі бічної стінки із бічними кишенями. Вони майже однакові, кишені трохи ширше у верхній частині. Під час крою я спеціально зробила собі мітки, щоб не переплутати. На основну деталь кишені накладаю підкладку лицевою стороною до лицевої сторони і прокладаю строчку по верхньому зрізу, ширина припуска 1 см. Строчку припрасовую, припуски розпрасовую в різні сторони. Потім припрасовую з лицевої сторони, шов має бути на ребро, і прокладаю строчку на відстані 4-5 мм від краю. Поки що з бічними кишенями це все. Займемось нашим ботаном. Так називаються частини, які з'єднують передню частину рюкзака або сумки із задньою. В мене є передня частина ботана, вужча деталь, а також задня частина ботана – це ширша деталь. Припуск, де буде блискавка, я продублювала, щоб він не розтягувався, а також на задній деталі продублювала вздовж лінії перегину. Беру блискавку і пришиваю її до передньої частини ботана, так само, як я робила це з передньою частиною. Будьте уважні, пришивайте блискавку саме до довшої сторони передньої частини. Так само пришиваю блискавку до задньої частини ботана. З цими деталями також є два варіанти. Зазвичай їх не обробляють підкладкою у фірмових рюкзаках. Якщо ви не плануєте робити підкладку, то відкриті зрізи
після вшивання блискавки, так само просто обробляєте репсовою стрічкою, як ми вже робили на верхній частині передньої деталі. Але я підкладку буду робити, тому додатково викроїла деталі переднього і заднього ботана з підкладочного матеріалу. Беру підкладку передньої частини, прикладаю до блискавки лицевою стороною до зворотньої і прокладаю строчку, ту ж саму строчку, якою я пришивала блискавку до основної деталі. Шиваю блискавку так само, як і для передньої частини. Звичайно, шов гарненько припрасовую і прокладаю строчку на відстані 2-3 мм від блискавки, фіксую підкладку, щоб вона не потрапляла у бігунок. Для задньої частини, щоб не мучитись з вираховуванням, скільки ширини підкладки мені потрібно з урахуванням перегину припуску, я просто беру деталь трохи більшу за основну частину і пришиваю підкладку так само, як на передній частині. Далі шов припрасовую і запрасовую припуск по лінії перегину. І тепер прокладаю строчку на відстані 2,5 см від лінії перегину для того, щоб зафіксувати мій припуск. Тепер з'єдную деталь підкладки із основної частини, прокладаю строчку по периметру по трьом сторонам на відстані 4-5 мм від краю. Зайву підкладку зрізаю. Застібаю блискавкою і перевіряю, щоб короткі сторони моїх двох деталей були на одному рівні. Тепер можна зрізати зайву блискавку. Зверніть увагу на те, що якщо ви любите, щоб рюкзак застібався двома бігунками, які на горі сходяться, вам потрібно встановити два бігунка. Я знаю, що я розстібаю рюкзак тільки з однієї сторони, тому мені достатньо одного. Фіксую блискавку з двох сторін строчкою, щоб вона не розійшлась. Беру деталі бічних сторін. Це в мене дві деталі з основного матеріалу, а також дві деталі з підкладки. Будемо пришивати ці деталі до коротких зрізів ботана. Але будьте уважні, не переплутайте, де в мене буде перед, а де в мене буде спинка. Коротка
сторона бічної частини це до переду, а довга це до задньої частини. Накладаю основну деталь бічної сторони на деталь ботана лицем до лиця. Тимчасово з'єдную зажимами. На зворотню сторону ботана накладаю підкладку лицевою стороною і також з'єдную зажимами. Прокладаю строчку на відстані 1 см від краю. Основну частину бічної сторони і підкладки відвертаю і прокладаю строчку на відстані 5 мм від краю. Таким чином ми гарно обробили відкритий зріз ботана за допомогою підкладки. Тепер беру мою бічну кишеню і накладаю на бічну сторону. Уважно урівнюю зрізи, для того, щоб в верхній частині моя кишеня була трохи більша за деталь бічної сторони. Це я зробила для того, щоб нам було зручно щось класти у цю кишеню, щоб нам не було занадто вузько. Прокладаю строчку по трьом сторонам на відстані 3-4 мм від краю, для того, щоб з'єднати кишеню і бічну стінку. До речі, також ці кишені ви можете не робити, якщо вони вам не потрібні. Я люблю в таких кишенях носити якісь дрібнички на кшталт вологих серветок або просто якийсь чек, який потрібно донести до смітника. Мені залишилось пришити денце до всієї цієї конструкції. У мене також є основна деталь та деталь з підкладки. Також не переплутайте, де в мене передня частина денця, а де задня. Коротка сторона – це для передньої частини, а широка – для задньої. І зараз ми також гарненько запакуємо всі припуски, щоб було чисто. Що мені потрібно зробити? Накладаю бічну стінку на денце лицевою стороною до лицевої сторони. На зворотню сторону дна накладаю підкладку лицевою стороною. З'єдную це зажимами, прокладаю строчку на відстані 1 см від краю, відвертаю деталі дна і десь ось так вийде. З іншого боку так само накладаю основну деталь бічної стінки на дно. І зараз уважно подивіться, як потрібно це все зшити з підкладкою. Я накладаю зверху підкладку, підгортаючи припуск, так наче воно буде в готовому вигляді. І потім зсередини пальчиками беру всі ці 3 шари і витягую назовні. Таким чином я прокладаю строчку. Показую ще раз. Якщо важко зробити це однією строчкою, можна спочатку з'єднати основні частини, а потім пришити підкладку в ту саму строчку. Тепер я хочу зробити моє дно більш щільним, щоб воно краще тримало форму, коли ми покладемо туди щось важке. Для цього я вирізала з пінолону деталь дна, але без припусків. Встановлюю цю деталь між основною деталлю дна та підкладкою. І тепер мені потрібно з'єднати деталь дна з підкладкою по відкритих зрізах. Зручно спочатку зашити короткий зріз, встановити пінолон і зашити довгий зріз.
І потім я нашиваю припуски з'єднання дна з бічною стороною. Припуски нашиваю на деталь дна на відстані 4-5 мм від краю. Тим самим я фіксую ізолон і він нікуди не дінеться. Тепер середня частина рюкзака в мене повністю готова. Зверніть увагу, що передня частина має такий вигин. Це зроблено спеціально, так і має бути. Я сподіваюся, ви не сильно втомились, бо нам залишився останній стрибок перед фінальним забігом, а саме залишилось зробити лямки. Основні деталі лямок я повністю продублювала дублерином. Також мені знадобиться 2 відрізи ремінної стрічки. Я беру по 30 см, але ви беріть десь більше, по 38 см. Я пізніше поясню для чого. Відкриті зрізи ремінної стрічки я обпалюю, щоб вони не суталися. Накладаю стрічку посередині короткого зрізу нижньої частини. Фіксую 2 булавками для того, щоб стрічка не крутилася. Далі лицем до лиця накладаю верхню частину на нижню і прокладаю строчку на відстані 1 см від краю. Відвертаю припуск наверх і нашиваю припуски на відстані 3-4 мм від попередньої строчки. Ось такі верхні деталі лямок в мене вийшли. Тепер беру нижні деталі, які я викроїла з 3D-сітки. Урівнюю всі зрізи і дуже гарно сколюю все булавками, особливо на вигнутих частинах. Щоб зробити нашу лямку м'якою, щоб нічого ніде не давило, я беру утеплювач, в мене силікон, і підкладаю під нижню частину лямки. Утеплювач я викроїла грубим кроєм, щоб потім зрізати зайве. Прокладаю строчку по периметру лямок, залишаючи відкритим верхній зріз. Ширина припуска 1 см. Так само, як і пінолон, я зрізаю зайвий утеплювач близько до строчки. У місці заокруглення також підрізаю припуск десь до 5 мм. Вивертаю лямки на лицеву сторону і гарненько виправляю припуск, щоб шов не провалювався. На заокругленні допомагаю собі булавкою. Трошки припрасовую мою лямку. Якщо дуже пишно для вас, тоді можна припрасувати більше. Утеплювач гарно сідає від пари. Тепер мені треба нашити стрічку на лямку на відстані 12 см від місця з'єднання стрічки з деталями лямки. В цьому місці стрічка повинна поміняти свою траєкторію, тому потрібно зафіксувати це строчкою.
Нічого страшного, якщо з однієї сторони стрічка не лежить так рівно, як з іншої. Коли ми будемо носити рюкзак під вагою, стрічка буде трохи натягуватися і стрічка буде лежати рівно. Прокладаю 3 строчки вперед, назад і вперед, щоб надійно зафіксувати стрічку. Далі беру мою перетяжку. Там, де зубчики, це зворотня сторона. Вдіваю кінець стрічки у верхній отвір перетяжки. І ось тут дивіться, що відбувається. Я люблю, коли перетяжка, нижня її частина співпадає з нижньою частиною лямки. Але на фабриках так не роблять. У всіх покупних рюкзаків перетяжка нижче, ніж лямка. Якщо ви так любите, саме тому я казала відрізати більше ремінної стрічки. Фіксую 2 шари стрічок за допомогою булавок. І тут прокладаю строчки у вигляді квадрата з діагоналями. Намагаюсь прокласти строчку близько до перетяжки, але вона буде заважати, тому тут же як вийде. Також прокладаю не одну, а 2 або 3 строчки, щоб перетяжка міцно трималася. Ось такі 2 лямки в мене вийшли. Тепер потрібно обробити 2 деталі тримачів для лямок. Для цього я беру 2 відрізи ремінної стрічки по 50 см. Потім цю довжину можна буде скоригувати, якщо для вас це забагато. Деталі тримачів я продублювала вздовж довгої сторони, а також посередині. Припуск довгої сторони запрасувала на зворотню сторону і потім всю деталь перегнула по центру і запрасувала. Всередину деталі до згину вставляю ремінну стрічку. Вставляю так, щоб край стрічки виглядав за межі тримача. Прокладаю строчку по 3 сторонам і також додатково фіксую ремінну стрічку за допомогою зигзагу. Я вас вітаю! Нарешті прийшов час збирати рюкзак докупи. По-перше, беру спинку, накладаю зверху деталі лямок, орієнтуюся на насічки. В залежності від того, наскільки пухка лямка у вас вийшла, ширина між насічками може не співпадати з шириною лямок. Тому орієнтуйтеся на насічку, яка ближче до центру. Також відрізаю 25 см ремінної стрічки і накладаю зверху на лямки. Це в мене буде ручка для рюкзака. З'єдную лямки зі спинкою, прокладаю строчку на відстані 8 мм від краю, а також ще одну строчку на відстані 4 мм від краю. Це в нас місце найбільшого навантаження, тому тут зайві строчки не будуть. Шукаю мітку на боковій стороні спинки для тримача. Якщо її немає, її треба перенести з лекал. З'єдную мої тримачі зі спинкою.
Прийшов час з'єднати бокові стінки зі спинкою, а також з передом. Починаю зі спинки. Уважно з'єдную всі насічки. Починаю з центру, потім насічка для дна, насічка, де починається ботан, насічка під лямки, і потім розподіляю між іншими участками. Дуже часто з'єдную зажимами, нам тут потрібна точність. Краще хай буде більше зажимів. Може статися таке, що довжина периметру спинки не буде відповідати довжині стінок. Таке може статися, якщо, наприклад, деталь спинки сіла від численних строчок, які ми прокладали. В цьому випадку потрібно рівномірно розподілити зайву довжину, і тоді одна деталь трішки припосадиться. В мене довжини зійшлися і все гарно зшилось, тому що я під час процесу перевіряла по лекалах спинку, а також довжини стінок. Додатково під строчку, де будуть лямки, я покладу кіперну стрічку для того, щоб додатково закріпити лямки, щоб вони трималися надійніше. Я не знаю, чи роблять так взагалі, мені так буде спокійніше. Прокладаю строчку по периметру на відстані 1 см від краю. Будьте уважні внизу на заокругленнях, щоб там не утворилися защіпи. Перевіряємо, чи гарно все вшилося, перевіряємо заокруглення. Якщо все гаразд, зрізаємо зайву стрічку з тримачів і будемо обробляти відкритий зріз репсовою стрічкою. Один край стрічки підгинаю всередину, щоб було гарненько, нічого не стирчало відкритого. Почну прокладати строчку по всьому периметру, і коли дійду до початку, також підгорну край і закрию початок. Це важка операція, мабуть, для мене найважча у пошитті всього рюкзака. Коли ви будете пришивати стрічку, верхня частина постійно буде напливати. І щоб не було защіпів, потрібно цю верхню частину постійно поправляти під лапку. Я роблю це за допомогою розпорювача. Ви можете взяти щось інше. Постійно поправляю верхній шар стрічки, особливо це потрібно буде робити на заокругленнях. Для цієї операції можна взяти також еластичну стрічку бейку, а, наприклад, трикотажну. І тоді на заокругленнях вона буде викладатися краще. Ось так в мене вийшло. Я сподіваюся, у вас вийде краще. І тепер мені залишилось так само пришити передню частину до бічних стінок і обробити припуск репсовою стрічкою.
Обов'язково припрасовую цей шов, щоб він став більш пласким. Там у нас багато шарів тканини, це все треба гарненько припрасувати. Вивертаю рюкзак на лицеву сторону, перевіряю, чи все гарно вшилося, чи немає ніяких проблем. І мені залишилось лише вдіти ремінну стрічку у перетяжку, і мій рюкзак готовий. Стоп, забула ще дві речі. Кінець цієї ремінної стрічки потрібно двічі підгорнути і прокласти строчку, щоб ця ремінна стрічка не витягувалася з перемички. Також на бігунки я люблю чіпляти пулери, для того, щоб зручно було розстібати блискавку. Ці пулери можна зробити самостійно, а можна купити. Тепер точно все, мій рюкзак готовий. Я сподіваюся, мені вдалося надихнути вас пошити собі такий рюкзак. Так, тут багато операцій, потрібно виділити час, але це рюкзак, який ви пошили з тієї тканини, яку хочете, з тим принтом, який хочете, з кількістю кишень, яка вам потрібна. Загалом зробити ідеальний рюкзак, який вам підійде на 100%. Бажаю вам успіхів, творчого натхнення. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, я завжди з вами.